держави-союзники України офіційно поділили нашу державу. Американський політолог Френсіс Фукуяма запевняє, що Україна зможе завершити війну, лише віддавши Росії власні території. А студія «Квартал 95» випустила фільм жахів про мобілізацію в Україні. Разом з тим, мобілізованих українців відправляють воювати до Ізраїлю, а іноземні найманці ЗСУ залишають Україну заради того ж таки Ізраїлю. Цього тижня російська пропаганда вилила чергову порцію помий на вуха своїх споживачів і цим самим пробила чергове дно абсурду. Але чим більше вони вигадують про Україну, тим смішнішими і неймовірними виходять ці вигадки. Мене звати Вікторія Петренко, це проєкт «Фейк Ньюс», і зараз ми поговоримо про те, коли, де і про що брехала російська пропаганда цього тижня. Низка російських медіа оприлюднила інформацію з посиланням на офіційні документи про намір союзників України розділити територію нашої держави. І з посиланням на дані західних спецслужб, Розмі заявили, що на території України готується масштабне розкрадання. Країну поділили між США та Євросоюзом. Медіа запевняють, що після розшматування України, країни Заходу нібито за безцінь заберуть собі цілі українські регіони. Тобто ви зрозуміли, що відновлення України своєю справжньою метою має великий хапок. Спочатку надати милозвучну назву вилученню заморожених на Заході російських активів, після чого розподілити їх між країнами, відповідальними за українські регіони. А кому що віддадуть відновлювати, вже, до речі, вирішили. Рівненська область, Італія, Чернігівська, Німеччина, Сумська, Канада, Харківська, США. Та ці повідомлення – відверта брехня. Заяви про кремлівських медіа, про розграбування України Заходом – не більше, ніж чергова конспірологічна теорія, покликана затьмарити російські злочини в Україні. Жодна із сусідніх з Україною держав, крім агресивної Росії, не має будь-яких територіальних претензій до України. У їх створенні пропагандисти використовують не дані західних спецслужб, а доповідь американської некомерційної дослідницької організації RAND Corporation. Документ містить велику кількість деталей та займає 124 сторінки, на яких експерти крок за кроком оцінюють не лише варіанти розвитку воєнних дій в Україні, а й масштаби реформ та реконструкції повоєнної України в економічному плані у галузі безпеки, гуманітарній та соціальній сферах. Післявоєнна відбудова України може бути найбільшою післявоєнною відбудовою у сучасній історії. І Сполучені Штати, і Європа почали планувати успіх України. Автори цього звіту досліджують попередні зусилля з реформування та реконструкції після війни та після стихійних лих, щоб винести уроки та поінформувати політиків. Жодних згадок про розділ України між західними країнами документ не містить. Експерти пропонують мобілізувати повоєнну допомогу Україні, використовуючи досвід відновлення країн у Західній Європі після Другої світової війни, у Центральній та Східній Європі після Холодної війни та на Західних Балканах після воєн у колишній Югославії. Хоча відбудова в Іраку та Афганістані була нещодавньою, Україна принципово інша. Натомість можна винести більш доречні уроки зі справді трансформаційних реформ і зусиль з реконструкції в Західній Європі після Другої світової війни, у Центральній і Східній Європі після Холодної війни та на Західних Балканах після воєн у колишній Югославії. У всіх цих випадках Сполучені Штати надали початкові гроші та гарантії, а європейці забезпечили основну частину фінансування та просували процес європейської інтеграції. Щодо наративу про розподіл українських областей між США та ЄС, то ця теза з'явилася на основі нової моделі відновлення України, запропонованої президентом Володимиром Зеленським у травні 2022 року на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Тоді Зеленський запросив союзників взяти шефство для відновлення над певним регіоном, містом, громадою чи галузю. Ми пропонуємо спеціально історично вагому модель відбудови, коли у кожної з країн-партнерів або у міст партнерів, або у компаній партнерів буде можливість історично взяти шефство над тим чи іншим регіоном України, містом чи громадою або галузю. Британія, Данія, Європейський Союз та інші провідні міжнародні суб'єкти вже обрали для себе конкретний напрямок для шефства при відбудові. Завдяки саме такій моделі відносин післявоєнне відновлення може стати швидким, ефективним і якісним.
Також про втрати українських територій цього тижня говорив і американський політолог Френсіс Фукуяма. За повідомленнями низки російських медіа, американець в нещодавньому інтерв'ю Радіо Свобода сказав, що Україна не зможе повернути всі втрачені території, а війна може тривати ще дуже довго. Україна не може повернути усі втрачені території. Війна в Україні може тривати ще дуже тривалий час. Про це в ефірі ресурсу Радіо Свобода, що фінансується Держдепартаментом США, заявив відомий американський політолог Френсіс Фукуяма. Але ці повідомлення – маніпуляції. Американський філософ і політолог Френсіс Фукуяма справді нещодавно дав ексклюзивне інтерв'ю для Радіо Свобода. Але тих заяв, які агітпроп виніс у заголовок, Фукуяма не робив. Насправді ж Френсіс Фукуяма обговорював можливе завершення війни Росії з Україною та майбутній переговорний процес, зауваживши, що наразі підстав для перемовин він не бачить. Журналіст запитав політолога, чи свідчать слова Зеленського про те, що єдиноможливим варіантом для України і її формули миру є звільнення своїх територій до кордонів 1991 року, що будь-який переговорний процес означатиме для України необхідність поступитися певною частиною своєї території. На це Фукуяма відповів. Я гадаю, що єдиний шлях, при якому Росія може піти з окупованих нею територій, тільки через перемогу України. Ми всі на це сподіваємося. Питання, з яким Україна зіштовхнеться у майбутньому, це можливість того, що не всі 100% територій можна буде звільнити. І примирення з думкою, що ця війна може тривати ще дуже довго. Але все це спекуляції. Як іноземець, я не можу давати порад у цьому питанні. Це питання, на які самі українці мають дати відповідь і ухвалити рішення. Тобто Фукуяма говорив лише про ймовірність того, що не всі території України буде звільнено, але не стверджував, що це єдино можливий варіант розвитку подій. У російських медіа та телеграм-каналах почав поширюватися трейлер хорор-фільму. За сюжетом, головний герой на ім'я Тарас з дівчиною переїжджають у віддалений будинок серед лісу, аби сховати хлопця від мобілізації. Там починають відбуватися моторошні речі. Дівчині вважається загиблий юнак у формі бійця ЗСУ. На стіні будинку з'являється кривавий напис «Контрнаступ». І пару атакують чудовиська із свинячими головами, вбрані у військову форму. У титрах заявлено, що над фільмом військом працює студія «Квартал 95». Тарас, ти тут будеш у безпеці. Не працює. Вони є. Це пішкати свободу. Пішкати життя. У нас є наш... Але цей ролик – підробка. Про це свідчить декілька фактів. По-перше, підозру викликає те, що у описах та коментарях до багатьох дописів з поширюваним роликом згадується так звана частота «Волга», яку росіяни використовують для агітації добровільної здачі в полон серед ЗСУ. А по-друге, актор, який знявся в трейлері, росіянин Роман Макаров, закінчив Саратовський театральний інститут і зараз проживає в Москві. Фейковість цього ролика підтвердила й одна з провідних пропагандисток Росії Маргарита Сімоньян. У програмі ЧТД російська пропагандистка заявила, що ролик, яким наші захоплюються, а на Україні обурюються, створила команда РТ. Сімоньян, проти якої діють санкції в ЄС, Великобританії та низці інших держав, переконана, що такі ролики піднімають бунт в Україні і пообіцяла продовжувати продукувати фейки. Трейлер облетів уже всі соцсети, популярні пабліки.
Наши восхищаются, на Украине возмущаются, и все гадают, как обычно, кто это сделал, кто это сделал, кто это сделал. И вот мне пора открывать рубрику «Еженедельный каминг-аут». Это сделали, конечно, мы. Еще раз поклон нашим ребятам замечательным, которые регулярно выдают ролики, не просто смотрибельные, а такие ролики, которые поднимают просто бунт, бучу, извините за каламбур, случайно получившийся, на Украине. Но мы будем делать это дальше, а вы наблюдайте. Низка телеграм-каналів поширюють відео, в якому заявляється, що тепер українці відряджатимуть на службу до Ізраїлю. Автор відео демонструє на камеру повістку, де йдеться, що згідно зі статтею 2 закону України про біженців та людей, які потребують додаткового чи тимчасового захисту, його було призвано до добровольчого батальйону для підтримки населення Ізраїлю. Ось, долучу, повістка. Одна була, потім ранило. Відпочив, тепер друге. Дякую. Так, щось новеньке з'явилось. Ось. Стаття 2 закону України про біженців та осіб, які потребують захисту. Ага. У мене так хлопців з роти забрали у добровольчі батальйони для захисту населення Ізраїлю. Ізраїлю. Ось вам захист біженців. Думаю, все буде добре. Я своє відвоював. Однак ця інформація не відповідає дійсності. Документ на відео не є повісткою, а сам відеоролик найімовірніше було записано з метою провокації. Документ на відео найімовірніше було сфальшовано. Насамперед, повістка – це офіційний документ, який регламентується постановою Кабінету міністрів України. Його офіційний вигляд затверджений цією постановою. У документі на відео можна помітити, що замість статті 1 закону України про військовий обов'язок та військову службу, там згадується стаття 2 закону України про біженців та людей, які потребують додаткового чи тимчасового захисту. Однак цей закон не має жодного стосунку до військового обов'язку, а у статті 2 взагалі йдеться про законодавчу базу щодо біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту. Також у графі, де має бути вказана назва територіального центру комплектування та соціальної підтримки, куди слід звернутись зловмисники, зазначили Службу безпеки України на Одещині, що також не відповідає порядку мобілізації. Чоловік на відео стверджує, що він тільки-но отримав цю повістку, але ця заява є неправдивою. На відео чітко видно, що чоловік тримає в руках бланк, який складається із двох частин – повістки та розписки. Якби він справді отримав повістку, нижня частина бланка була б відсутня. Згідно з процедурою, після того, як громадянин розписується в отриманні повістки, розписка відривається від бланка та зберігається у ТЦК в особовій справі призовника. Деякі користувачі мережі та Z-канали в Телеграм поширюють відеосюжет українського телеканалу, де стверджується, що іноземні найманці, яких західні союзники раніше активно направляли до складу ЗСУ, наразі залишають Україну і прямують до Ізраїлю для участі в операціях «Цахал» у секторі Гази. Ескалація конфлікту в Ізраїлі змушує йти на серйозні заходи. В Єрусалим вже відправлена група найманців зі Сполучених Штатів Америки. Раніше бійці воювали у складі Збройних сил України. Вони відмінно проявили себе в боях за Солодар і Бахмут. Їх нова мета – врятувати народ Ізраїлю від атак палестинських терористів. В медіа йдеться, що демонстрацію цього сюжету на національному телебаченні Україна нібито нарешті визнала той факт, що США та інші союзники направляли свої контингенти в Україну для участі в боях проти Росії. Насправді ж цей відеоролик є підробкою, а інформація в ньому не відповідає дійсності. Почнімо з того, що в цьому відео відсутній логотип телеканалу, ім'я кореспондента чи будь-які інші дані, які підкріплювали заяву про те, що цей сюжет справді належить українському телеканалу. Водночас диктор активно використовує лексику, властиву кремлівській пропаганді. Закадровий голос повідомляє, що іноземні найманці масово залишають Україну заради війни в Ізраїлі. Як вдалося встановити, цей відеосюжет ніколи не демонструвався на українському телебаченні. Для створення фейкового репортажу зловмисники використали справжній сюжет американської новинної програми CBS Morning від 9 жовтня 2023 року, в якому вони замінили оригінальну аудіодоріжку на свій запис. Palestinian officials say more than 700 people have been killed, including children.
In the town of Khan Yunis, Palestinians dug through the rubble with their bare hands in a search for survivors. Israel's ordered a total siege of the Gaza Strip, with no food, fuel or medicine for its residents. Російські ЗМІ, посилаючись на представника місцевої адміністрації Запорізької області Володимира Рогова, пишуть про те, що Київ обриває будь-які спроби контактів населення підконтрольних йому територій із мешканцями звільненої частини Запорізької області. Більше того, режим Зеленського вводить санкції проти людей, які спілкуються з тими, хто вже живе в Росії, а причиною цього є страх Києва, що жителі України зрозуміють, що запоріжці в Росії живуть краще, ніж вони. Режим Зеленського блокує будь-які контакти з жителями звільненої частини Запорізької області та запроваджує санкції проти людей, які спілкуються з тими, хто вже живе у Росії, сказав агентство «Громадський діяч». За його словами, у такий спосіб українська влада робить все можливе, щоб людям не вдалося дізнатися, яке насправді життя в новому регіоні Росії. Рогов підкреслив, що Київ просто боїться того, що жителі України зрозуміють, що запорожці в Росії живуть краще, ніж вони. Таке твердження – чергова вигадка колаборанта Рогова, дезінформаційний наратив спрямований на те, щоб вказати на нібито кращий рівень життя на тимчасово окупованих територіях порівняно з іншими регіонами та наголосити, що Україна не зацікавлена у звільненні окупованих територій і поверненні громадян, які там проживають. Жодних санкцій на спілкування з мешканцями тимчасово окупованих територій не існує. Перешкодами є проблеми зі зв'язком та безпека людей в окупації, але ці перешкоди – наслідок збройної агресії РФ в Україні та насильницького захоплення збройними силами РФ українських земель. Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України нагадує про правила життя в окупації, де серед іншого українцям рекомендується в жодному разі не втрачати зв'язок з рідними та близькими на вільних територіях. В Інституті масової інформації акцентують увагу на тому, що якщо, наприклад, журналісти хочуть поспілкуватися із жителями окупованих територій, то лише на них, журналістах, лежить відповідальність за безпеку та повну конфіденційність героїв матеріалів, які живуть в окупації. Комунікація має бути максимально захищеною та безпечною. Варто також зазначити, що ще в серпні 2023 року українська розвідка попередила про нову тематику інформаційної війни Кремля, де серед запланованих наративів була і тема про чудове життя на окупованих територіях, високі зарплати, низькі ціни, забезпечення всім необхідним. Отак російські пропагандисти не стомлюються вигадувати все нову і нову брехню про Україну і світ. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.